зі святом вас, Петра і Павла. Це свято має дуже багато традицій. Сьогодні ми поговоримо про одне з найкрасивіших, на мою думку, традицій і дійс, яке твориться на це свято. Сьогодні, 12 липня, дівчата плетуть або заплітають берези, обов'язково загадуючи одне бажання. Беруть три лілочки, сьогодні ми попросимо берізку, щоб вона виконала наше бажання. І заплітаємо її. Так, як звичайно, просто. Обов'язково її треба заплести, задумати бажання. Коли плетете своє бажання, обов'язково загадуєте собі, що ви хотіли, щоб у вас було це. Одне єдине, але саме-саме заповітне. Потім обов'язково прикрашаєте червоною стрічкою, можна просто травичкою, якщо стрічечки немає. Якщо до завтрашнього дня вітер не розплутає цю берізку, то бажання збудеться. Потрібно сказати в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Зі святом вас ще раз. Будьте здорові!